Крім коронавірусу і економічної кризи, Україну охопили пожежі. Це пряма загроза життю кожного українця. Зараз наші рятувальники і Міністерство внутрішніх справ борються з тим, щоб загасити ці пожежі. Вірогідно, що основна причина – це умисні підпали. І це підлягає жорсткому покаранню. Наших ресурсів недостатньо для того, щоб подолати ще одну кризу в Україні. Вважаю, що президент України повинен невідкладно звернутися до Генерального секретаря НАТО та наших партнерів по НАТО, а саме Комітет з питань планування надзвичайних ситуацій, де Україна представлена Державною службою з надзвичайних ситуацій, щоб наші партнери надали нам невідкладну допомогу по гасінню цих пожеж. Те саме треба зробити по відношенню до наших партнерів з Європейського Союзу. Зателефонувати як президенту Європейської комісії, так і главам урядів і президентів країн-сусідів. В свій час ми їм допомагали, коли у них виникали надзвичайні ситуації. Зараз ми просимо по допомогу їх. Україні потрібна допомога для того, щоб подолати ще одну кризу.